Незламна країна, незламні українці. Продовжимо наш етер. Продовжимо говорити з гостями-експертами про важливі питання сьогодення. А на порядку денному сьогодні небагато, не мало, це наше майбутнє. І зараз будемо про це говорити з Ростиславом Павленком, народним депутатом фракції «Європейська солідарність». Вітаю вас, Ростиславе. Вітаю, слава Україні. Героям слава. На початку нашої бесіди звернуся до телеглядачів. Будь ласка, зверніть увагу, у шапці нашого чату, нашого стриму є опитування, присвячене ядерній зброї. Тема така досить непроста, але ми би хотіли почути вашу точку зору з цього приводу, тому там кілька питань. Найдіть хвилинку часу і дайте на них відповіді. Отже, почнемо з вами із політики. Вчора президент був у Євророді, виступав із своїм мирним планом. Сьогодні вже у Берліні президент Сполучених Штатів зустрічається із Кіром Стармером, це прем'єр Британії, Олафом Шольцем, канцлером Німеччини, і, власне, Еммануелем Макроном, президентом Франції. Від Брюсселю, де був президент, до Німеччини не такий великий вже шлях, але, тим не менше, президента на цю зустріч не запросили. На ваш погляд, можуть зараз почати щось обговорювати про Україну без України? Ну, партнери говорять про те, що вони цього не допустять, але я думаю, що це певним чином наслідок попереднього турне президента Зеленського. Він же ж мав представити цей незламний потужний план власне тому ж власне колу партнерів, які зараз збираються. І ну, мабуть, цей план потребує, скажу дипломатично, суттєвого допрацювання для того, щоб він знаходив виклик, інтерес і бажання партнерів, власне, по ньому працювати і його виконувати. Бо він вийшов трохи таким одностороннім, є заклики до партнерів щодо того, що вони мають робити, але будь-який план виграв би від того, а що, власне, буде робити Україна, де вона буде співпрацювати з партнерами, в чому, власне, потрібна підтримка і допомога. Не в загальниках, а в конкретних речах. І не тільки це стосується зброї чи права бити західною зброєю по території Росії, а цілком конкретних речей, які стосуються виробництва озброєнь, залучення інвестицій для цього, спільний шлях, тому що для того, щоб Україна стала членом НАТО, треба зробити досить багато речей у взаємному цьому діалозі. Та, от ми Салівана чули сьогодні, він каже, ви там реформи зробіть, тоді весь візьмемо в НАТО. Та, що таке реформи, який буде план цих реформ і таке інше. Оце все має проговорюватися. І очевидно, що українська дипломатія зараз має динамічно цим працювати. І от показуєте зал, да, в цьому залі президент сказав про те, що треба, щоб і парламентська дипломатія працювала. І єдність взагалі має бути навколо цього. Ну так давайте від слів переходити до справи і спільно працювати, щоб партнери якось активніше йшли на зустріч і сприймали позицію України. А вони це зроблять, коли буде чітко видно, що готова і найголовніше, що робить сама Україна. У вас ж була зустріч, я маю на увазі, у лідерів фракцій після представлення мирного плану в Верховній Раді. І представники влади, знову ж таки, владної фракції сказали про те, що 100% цей план отримав підтримку з боку усіх лідерів. То чи дійсно ви підтримали, ваша фракція підтримала цей план? І, можливо, ви висловлювали якісь застереження з цього приводу під час зустрічі з президентом? Ну, власне, лідер політичної сили Петро Порошенко якраз і додавав те, що треба зробити, щоб цей план був реалізований. Тому що, ну, хто буде сперечатися, що Україна має стати членом НАТО? То має сперечатися з тим, що Україна повинна отримувати зброї більше і право цією зброєю бити вглиб Росії. Але ж питання не в правильних словах і зверненнях до союзників, а питання в тому, що робитиметься для того, щоб ці всі слова стали реальністю. І от на цьому має якраз робитися наголос. І от тут має працювати і уряд, і парламент, і президент із своїм офісом. Не перетягувати ковдру, не розповідати, що ми тут одні все вирішимо, і ми найпотужніші, а залучати всі можливості і всі зусилля країни для того, щоб ці позитивні для України єдині справді можливі для перемоги речі, як вступ до НАТО, як розвиток українського промислового комплексу, як розробка власних українських збройних систем. Все оце має від декларації і спроби винайти велосипед
перейти до чіткого виконання конкретних дуже речей від законодавчого забезпечення до урядових рішень. Це ви зараз говорите такі, знаєте, елементи внутрішньої домашньої роботи. Ми про неї поговоримо трішки далі, коли підемо по пунктам, і я би тоді вже на цьому закцентував вашу увагу. А зараз давайте зосередимося на тому, що відбувається на зовнішньому треку, тому що для нас це теж важливо, і в принципі, ми повинні розуміти, що відбувається. Зокрема, от президент учора, очевидно, не дарма сказав про те, що чує розмови про НАТО в обмін на території України, і що, мовляв, наші партнери про це говорять десь там без нас. І от такий емоційний його заклик до партнерів. Ну, якщо у вас є такі думки, то поговоріть з нами про це. Якщо президент уже відкрито на впереддень цієї зустрічі, з якої ми починали етер, говорить такі речі, це вже більше схоже на крик відчаю якийсь. Згодом, ну, мені здається, що ці всі розмірковування про подібні сценарії, вони розбиваються об одну просту річ. Це не цікаво Росії. Росія прийшла сюди не за Донбасом, Росія сюди прийшла не за коридором в Крим, Росія навіть не за Києвом прийшла, вона прийшла за всією Україною. Бо для хворобливої уяви Путіна і його поплічників, Україна має стати одним із наріжних каменів його нової імперії. Та вони ж досі шукають тут корені, обзивають Київ якимось там другим чимось і так далі. Це просто перший Київ, це Україна. Ми маємо своє бачення, ми маємо свій вибір, і ми його захищаємо зараз зі зброєю в руках. Це для Росії неприйнятно. Тому ми маємо зосередити увагу не на тому, хто там що сказав чи написав в західній пресі. Та на то і є свобода преси, щоб експерти, політики, колишні політики вільно висловлювали свої точки зору. А ми маємо працювати всі разом над тим, щоб у Росії зникли можливості для ведення агресивної війни. Лише після цього можна буде серйозно розглядати якісь сценарії миру і тим більше перемоги. А це означає, ми маємо працювати над санкціями і весь час, денно і ночно, до партнерів доносити, де ще треба завдавати ударів по російській економіці, не тільки військових, але й санкційних. Як ми можемо об'єднувати зусилля для того, щоб завдавати Росії найбільш дошкульних ударів і знов-таки і на полі бою, і в дипломатичній сфері, в інформаційній сфері, в економічній сфері. От оце має зараз бути основою порядку денного. От про це президент має говорити і з трибун, і безпосередньо на зустрічах. І офіс має не перешкоджати роботі парламентської дипломатії, а виконати, ну, зрештою, принаймні, на людях президент дає задачу, щоб всі працювали для досягнення єдиної цілі – це перемога України. Ну так тоді треба слухати, що він говорить з трибуни, і виконувати, щоб не виникала підозра, що на трибуні говориться одне, а потім, мабуть, десь говориться інше, бо часто тут дії розходяться зі словами. Оце були б найкращою, знаєте, такою пігулкою і від загарбницьких планів Путіна. І це єдиний спосіб, який справді відкриває дорогу до справедливого миру, тобто вигнання російського агресора з України. Президент говорив про те, що ми не розмінюємося територіями. Ну, от єдиний шлях до цього – це завдати Росії таких ударів на всіх можливих полях і напрямках, що вона справді перестала би думати, як би ще захопити Україну, а почала би займатися своїми внутрішніми проблемами. Ну, але за великим рахунком, ми всі прекрасно розуміємо, що без військово-політичної підтримки Заходу, яку треба якось теж направляти, згуртовувати, ми не зможемо своїми виключно ресурсами отримати гору над Росією. Ну, об'єктивно, ми не можемо це зробити з багатьох причин: і економічної, і чисельності там людей, і потужності економіки, і фактору зруйнованості економіки, енергетика. Одним словом, це великий комплекс. Тобто, все одно ми маємо згуртовувати Захід на те, щоб Захід почав, ну, що називається, трішки набирати обертів. Ну, не теж почав, він вже працює трохи. Але з іншого боку, ми бачимо заголовки оцих от видань після мирного плану, який президент представляв раніше, от представляв на Євророді. І ці заголовки дуже сильно йдуть у розрізі з тим, що говорять європейські політики. От європейські політики кажуть, що так, ми за мирний план, так, ми підтримуємо Україну повністю. Я от буквально останніх повідомлень наведу цитати. Вірніше так, навіть не цитати, а заголовки. Прем'єр-міністр Польщі Туск сказав, що консенсусу з приводу мирного плану в Європі немає. Міністр закордонних справ Габріеліс Ландсбергіс скаже, що впевненість є в тому, що мирний план Володимира Зеленського є реалістичним і здійсненним.
Німеччина, Олаф Шольц перед вже під час візиту Джо Байдена сказав, що ми від своїх принципів не відступимося. Україна тимчасово поки не буде в НАТО, і ми не будемо йти на якісь там загострення з приводу далекобійної зброї, тому що це може привести до ще більшої катастрофи. Оце от фактично там три ключових оцінки, які вдалося на цей час зібрати з приводу реакції на план Володимира Зеленського. То все ж таки є його сприйняття глобально. Чи немає? Чи кожен сам за себе? Дивіться, от я чому весь час звертаюся до постійної кропіткої роботи? Тут немає в дипломатії такого, тобто є насправді, але оцей момент тріумфу, він дуже-дуже ретельно готується. Бо я вам наведу приклади, які от особисто мені чому близькі, бо десь доводилося брати участь різного ступені долученості. Знаєте, коли нам всім розказували в 16-17 роках, що не буде ніякого безвізу, тому що, ну дивіться, міграційна криза. Дивіться, популісти рвуться до влади в європейських країнах, тикають, що зараз нібито там через Україну хлине цей потік неконтрольованої імміграції. І через кропітку роботу і президента Порошенка, до речі, в абсолютній взаємодії з парламентом, було отримано і виконано дуже чіткий план дій, в результаті якого хто би там що не казав, але не могли не дати цей безвіз. Чи ратифікацію угоди про асоціацію? Так само казали, он Голландія цілий референдум провела для того, щоб цього не сталося. Та там російські агенти це провокували. І все одно знайшовся спосіб переконати нідерландських політиків зробити крок на зустріч Україні. І ми маємо ратифіковану угоду про асоціацію, на основі якої, до речі, зараз відбувається процес переговорів України про вступ до Євросоюзу. Ми ж маємо розуміти, що ці переговори не почалися вчора, ані позавчора. І ну вже не кажу про питання Томасу, коли розказували, що це століттями не вирішувалося, і такого точно не буде. Ми можемо таких прикладів щодо скепсису наводити скільки завгодно. Є лише єдиний спосіб це подолати, це об'єднати зусилля всередині країни. І спільно працювати з партнерами, причому працювати знов таки не тільки приїздами, не тільки цими яскравими візитами. Це має бути лише всім видима частина процесу. А процеси має тривати знов таки залученням і президентських важелів, і професійних дипломатів, і депутатів, які мають свої важелі, свої кола спілкування і свій вплив на колег, і експертів громадянського суспільства, які роблять дуже багато для того, якраз щоб про Україну говорили не заголовками російської пропаганди, а правдою того, що відбувається в суспільстві. Бо демократія працює так, що на заході хочуть чути різні точки зору, хочуть бачити різні, так мовити, перспективи і проекції, тоді зводяться це в своїй голові, кажуть, а ну добре, ну вони справді це зробили. Ну тепер і ми маємо зробити якийсь крок на зустріч. Іншого нема, по-іншому це не працює. Ніяких срібних куль, якихось магічних ритуалів не існує. Тільки така робота спільна і дасть результат. Ми можемо ображатись на кого завгодно. Світ несправедливий – це даність. І в цьому несправедливому світі ми маємо вибивати своє. Єдиний спосіб – це, от, власне, через таку кропітку роботу. Ростиславе, але, знову ж таки, ми опинилися в ситуації, коли йде жорстока війна. І Захід так само розуміє потребу України, її підтримки, тому що це безпосередньо загрожує і його безпеці, безпеці його населення. Олаф Шольц буквально, знову ж таки, вчора чи позавчора, вже от, точно можу сказати день, але сказав про те, що ми досить мало зусиль доклали для того, щоб переконати німецьке суспільство, чому ми повинні допомагати Україні. І попри те, вони дуже допомагають. Ну, послухайте, якщо у нас за малим дві третини бюджета зараз забезпечується, власне, партнерами і союзниками. Абсолютна більшість тих грошей, якими виплачуються заробітні плати бюджетникам, навіть в деяких секторах державного управління, ну крім безпосередньо воєнних і таке інше, це все допомога союзників. На десятки і сотні мільярдів доларів і євро ми отримаємо зброю і боєприпаси, без яких, ну на жаль, все закінчилось би ну не за 2-3 дні, але точно в межах 22-го року. І закінчилось, ви розумієте, зовсім не перемогою України. Тому якраз наші партнери допомагають, вони вкладають десятки і сотні мільярдів доларів і євро. І саме тому у них запитання, як, крім героїчної боротьби Збройних сил України, як може ефективніше працювати українська держава, щоб ці кошти давали більшу віддачу на полі бою,
застосування західних технологій зброї, в залученні західних же інвестицій, тому що ну є великий інтерес до України, але коли вони сюди приходять, а їх там обкладають податками заднім числом і кажуть, ну у нас нам дуже треба. Ну то це точно не сприяє нормальному діалогу, і це точно дає в руки наших опонентів аргументи. От ми не маємо на це права, і ми, розуміючи, що Україні завжди треба більше, ніж вона отримає, ми на оце більше ми маємо працювати. Бо сам факт того, що на нас напали, сам факт того, що Україна має абсолютно своє право захищатися і звертатися по допомогу до союзників, уже працює. Та от якраз цим забезпечена та допомога, яка вже надходить. Ми хочемо більше. Тому що ми хочемо перемогти, ми хочемо вигнати звідси геть загарбника і жити в міжнародно визнаних кордонах спокійно, мирно і не зазнаючи небезпеки. От на це треба працювати, докладаючи додаткових зусиль. Само воно не прийде. І так, скажімо, боротьба, героїчна боротьба Збройних сил України вже забезпечила Україні допомогу. Але для того, щоб ця боротьба була переможною, от робота політиків переконувати таких же політиків на Заході. От, знаєте, оцінку діям цієї політики, от ви якраз зачитували дуже докладно, як на Заході, на жаль, дедалі більше сприймають зусилля чинної влади. Ну, якщо не справляєтесь самі, ну от є ж цей механізм уряду національної єдності, є механізм цієї коаліції єдності, є, зрештою, механізм, який працював в лютому-березні 22-го року, коли ми в парламенті діяли як одне ціле, обговорюючи питання, маючи право там не погоджуватися і добиватися того, щоб наша думка була врахована. І це працювало. І, до речі, досить швидко працювало. І більшість цих рішень досі працюють і забезпечують оту основу, на якій досі тримається Україна. От якщо цей дух повернути, я думаю, що буде набагато простіше працювати із союзниками. Ви знаєте, не хотілося бути Касандрою, що називається, але доводиться нею бути, тому що, зокрема, в нашій студії неодноразово від початку повномасштабного вторгнення звучали саме такі тези, що будь-яке розділення нас на своїх і чужих, ворогам закон своїм все, рано чи пізно призведе до того, що ми опинимося біля розбитого корита. І от зараз, спостерігаючи за цією ситуацією, ну, особисто в мене, я думаю, в мільйонів наших телеглядачів є внутрішня тривога. Ми з одного боку бачимо, що ну, корабель трішки рухається ніби на рифи. І з іншого боку ми розуміємо, що є капітан, який біля руля, і чомусь нам здається, що цей капітан ну, точно краще знає за нас, що робити. Але таке делегування без можливості вплинути на капітана, воно, в принципі, з нами грає злий жарт. З іншого боку, як ми можемо вплинути на капітана, щоб капітан почав робити домашнє завдання на відмінно, навіть уже і на відмінно з 3-5 плюсами, тому що ми згаяли час. Знаєте, от саме тому ми так боремося і в Верховній Раді, і поза нею за збереження демократії, збереження демократичних процедур. Бо оцей зворотній зв'язок з суспільством, він зараз спотворений і звужений. Бо багато речей скасовується з посиланням на війну. Да, от п'ятий канал, як і ваші колеги з прямого еспресо, досі ж та поза цифровим мовленням, наприклад. Хоча цієї вимоги немає ніде, ні в Конституції, ні в законах, і навіть в указі президента. Про це ні сказано, ні слова. І тим не менш, абсолютно свавільно це зроблено. Так от, щоб не давати можливості йти цим шляхом, ми маємо всі доносити до суспільства, до тих, хто в соціальних мережах може спілкуватися з слугами народу, представниками влади, показувати, що українці не згодні перетворювати нашу країну на якусь маленьку Росію чи якусь подобу Білорусі. Не для того найкращі люди України воюють, щоб тут в тилу намагалися, як деякі слуги кажуть, ну давайте, ми маємо робити авторитаризм, щоб швидко приймати рішення. Ні, не швидко, якісно і ефективно. І тому, дорогі глядачі, ви маєте знайомого слугу, от розкажіть про цю логіку. Розкажіть, що їм же ж теж в цій країні жити, що всіх в далекі країни возьмуть. І від їхнього ж вибору буквально протягом найближчих тижнів і місяців залежить, яким курсом піде корабель, про який ви говорите. І чи капітан почує, що в машинному відділенні не згодні з тим, куди корабель пливе і як.
і відповідно віддасть необхідні команди. Бачите, Ростиславе, даруйте, да. Бачите, в чому підліз ситуації? От саме зауважу на цьому слі підліз ситуації. Ми бачимо соціологію. І соціологія каже про те, що 59% КМІС, останнє дослідження, каже про те, що 59% довіряють повністю президенту і вважають, що от, в принципі він все робить правильно. І виходить так, що в машинному відділенні є ті, хто там 30 з хвостиком, хто проти, і 59, які кажуть, ні-ні-ні, чекайте, от все правильно. Дивіться, є, по-перше, різні опитування, в тому числі, які розкладають, там, ну, там розбіг, да, оця ж похибка і так далі, там від 50, тут 59, але навіть не про це. Це об'єднаний показник. Ті, хто, от, як ви кажете, безстережно довіряють, їх там не багатьом більше 10%, а інші підтримують окремі дії президента безвідносно до прізвищ. Тому якраз для того, щоб цей показник зберігався таким високим, машинне відділення доведеться чути. І от саме це також варто доносити. Я вам дякую за цей коментар насправді, тому що це теж є певний міф, який через марафон, через оці телеграм-помийки намагаюся розказати, що ви, значить, як там, Ростиславе, повертайтеся. Друзі, якраз більшість громадян хоче, щоб корабель йшов в правильному напрямку. І от оце є завдання донести і до капітанського містка. План перемоги без домашнього завдання. От він можливий чи ні? Ми почули план стратегічний, як ми можемо досягнути це завдяки партнерам, але от план для всередини країни, от він існує? Чи він може існувати взагалі? Його не може не існувати. І його пункти, вони ж абсолютно зрозумілі. І щодо економіки. І зараз, от, наприклад, нам Гетманцев каже, що вони 135 мільярдів хочуть через підвищення військового збору запровадити. Ми пропонуємо 250 мільярдів шляхом перерозподілу спрямувати на Збройні сили. Тому що, мабуть, почекають прокурори і інші перевіряючі без радикального підвищення зарплати. Мабуть, почекають корупційні хотєлки з інвестиціями і подібним. А ці кошти мають бути спрямовані на Збройні сили України. От такий підхід, він би абсолютно гарно лягав би в цей план. І, до речі, абсолютно був би предметом діяльності цього уряду єдності. Чи щодо НАТО, ми тут говорили в попередній частині програми, що вступ до НАТО – це кропітка робота щоденна. От оце теж має бути частиною плану. Чи забезпечення наших озброєнь, виробництва, власне, забезпечення боєприпасами і таке інше. Тут воно рухається, але таким темпами, що просто інколи за голову хапаєшся. Тут теж треба докладати свідомих зусиль. Оце і є частини того внутрішнього плану, про який, я в цьому переконаний, питають і президента Зеленського, і представників влади на кожній міжнародній зустрічі. А якщо там якісь лише розпливчаті формулювання у відповідь, ну то вибачте, тоді отаке ставлення, як от ви читали за це власне висловлювання провідних західних політиків. Тоді виходить так, що таким собі батогом для України є якраз оте обмеження військової допомоги і політичної підтримки, зокрема, щодо війни в Україні, аби підштовхувати в такий спосіб Україну до виконання домашнього завдання. Але погодьтеся, це дуже несправедливо щодо українців і болюче щодо нас. Ну, я б сказав, чесно кажучи, нелюдяний, да, підхід, щоб в такий спосіб заохочувати нас робити домашню роботу, якщо тим більше ми розуміємо, що обмежені інструментами впливу на владу. Ну, тому треба використовувати навіть ті обмежені інструменти, які ми маємо. І такі передачі, така наша з вами розмова. І я дуже сподіваюся, що глядачі не залишать знайомих слуг у спокої, доносячи ці моменти. Тому що ми такі всі, от я далі продовжую цю вашу аналогію з кораблем, та нам нікуди діватися з цього корабля. Так. І якщо він, не дай Боже, наскочить на рифи, то проблеми будуть у всіх. От оце треба доводити. А після того і легше буде розповідати, що тут немає йтися про батіг, якраз коли наші партнери будуть бачити, що домашня робота, ну, виконується, принаймні є до цього бажання. Бо коли партнерам пропонується законопроект, який називається дуже по-європейськи і правильно, а якщо вчитатися в зміст, то за голову хапаєшся, ну то вибачте, тоді їхня реакція буде відповідною.
Тоді це означає, що на рівні парламенту, як мінімум, ви повинні працювати або можете працювати із слугами для того, аби переконувати їх. Ну, власне, у них комунікація ж простіша, очевидно, чим у вас із там людьми навколо президента. Я розумію, що ми позбавлені можливості, лідери фракцій, зокрема, там політиків, прийти на прийом до президента, поговорити про насущне, наболіле. У нього зараз інші задачі, і туди навряд чи підступиться. Але принаймні та вертикаль хоч якось може бути задіяна через Арахамі. Невже Арахамія цих речей не розуміє? Невже спікер парламенту цього не розуміє? Невже перший віце-спікер цього не розуміє? Дивіться, те, що це робиться і має результат, дуже часто видно на табло у Верховній Раді, коли дуже часто такі найбільш кричущі, проблематичні рішення не ухвалюються. До речі, це навіть цей податковий закон, він вже ж далеко не з першого разу прийшов. Але питання все в тому, що з боку влади дуже мало бажання чути і слухати, чи слухати і чути. Та? Президент зустрівся з керівниками фракцій вдруге, я підкреслюю, вдруге за майже 3 роки повномасштабного вторгнення. Це теж дуже такий ілюстративний приклад. Робимо, що можемо, доносимо, як можемо, але саме тому тут потрібне поєднання і опозиційних політиків, і журналістів, і експертів громадянського суспільства, і громадян в соціальних мережах, щоб цю позицію спільно доносити кожному на своєму рівні. Ми робимо своє, і знов-таки результат цього часто видно. Питання в тому, щоб ці зусилля примножити і таки показати, що отрифи, корабель небезпечно змінює курс в напрямку цих рифів. Робіть і не щось, да, як в тому анекдоті, а що робити. А от треба робити перше, друге, третє. Ми це доносимо, ви це доносите і піднімаєте ці питання в ефірі. І так само активні наші глядачі теж можуть до слух це доносити. Ну, власне, тут є багато запобіжників, знову ж таки, фільтрів, які стоять, зокрема, і та сама система ботоферм. Можуть казати скільки завгодно про ботоферми там Порошенка, про ботоферми цього Зеленського, про кого завгодно. І це, от знаєте, оцими ботофермами вже настільки нівелювали сприйняття інформації. От соціальні мережі – це хороший інструмент. Володимир Зеленський, нагадаю, і виграв вибори тільки завдяки тому, що досить потужно пішов в соціальні мережі. Ніде, правда, діти, так і було. Але за великим рахунком ці інструменти, і вони ж все одно невильовані. І от зараз зрозуміти, чи це ти спілкуєшся з ботом і переконуєш штучний інтелект, чи ти дійсно спілкуєшся з людиною, який просто от, ну, як від броні відскакує, не доходить. Ні аргументи, ні ризики, ні що. Ну, я вам скажу, що навіть от на 5-му каналі є достатньо матеріалів, достатньо програм, де роз'яснюється, як з таким бути, як відрізнити людину від бота. Та? То я взагалі прихильник того, щоб це в систему освіти було вбудовано, така інформаційна гігієна і навички розпізнавання. Ти спілкуєшся з живою людиною, про яку щось можна говорити і доходити спільної думки, чи це бездумний бот, який просто виконує алгоритм. Є дуже чіткі речі, як це розрізняти. І знов-таки, от така трошки реклама 5-го каналу, ви це якраз дуже велику увагу цьому приділяєте. І в авторських програмах, і в новинних, і в спеціальних проєктах. Тому є де це взяти, є як це використати. Просто цим справді треба користуватися, бо це також частина наших спільних зусиль для перемоги. Бо оцими всіма технологіями з ботами і всім іншим дуже широко працює Росія. І, до речі, коли бачиш навіть під коментарями у власних постах, в соціальних мережах оцих всіх Аксінія Петухова, прості господі, чи щось подібне, то ти розумієш, з чим і з ким ти маєш справу. Та тут у нас своїх петухових і в чаті 5-го каналу дуже часто вистачає. Ми їх банимо, вони, як, знаєте, як казав колись Арсеній Петрович, ти його в вікно, а воно в двері, ти його в двері, а воно в вікно. Є таке. Ростиславе, дуже дякую вам за час, який ви нам приділили, і за змістовну бесіду. Ростислав Павленко був з нами, народний депутат фракції «Європейська солідарність».